А от Київ від початку літа встановив вже 12 температурних рекордів. Минула ніч була найтеплішою за 140 років спостережень. Та довгоочікувана прохолода огорне Україну вже з наступного тижня. Антициклон з північного сходу, який спричинив виснажливу спеку, поступово втрачає свою силу. Завтра у північних, західних областях та частково у центрі можливі невеличкі короткочасні дощі. Проте у більшості регіонів до неділі включно ще триматиметься висока температура. А ось вже з понеділка українці відчують реальне полегшення, температура знизиться, посунуть грози, які не дістануться хіба що сходу та півдня. Можливі навіть шквали і град. Понеділок буде як такий перехідний день, а вже у вівторок ми відчуємо нарешті, що спека спаде. Вже починаючи з вівторка, температурні показники будуть доволі комфортними, літніми в межах 24-27 градусів.